Він відсторонений з завтрашнього числа і до закінчення перевірки. Призначено керівником, виконувачем обов'язки, економіста цього підприємства Мінько Наталію Олегівну. Я думаю, що ми маємо повне право цю роботу зробити. І завтрашнього дня управління освіти, управління охорони здоров'я, батьки, я прошу організувати ці перевірки, подивіться, що ще не так, і будемо виправляти ті порушення, які будуть виявлені. Зрозуміло, що контроль треба посилити. Були у нас нарікання на роботу цього підприємства, але водночас вони в поточному режимі вирішувались, але таких масштабних порушень, які зараз, ще не було. Обшуки на КП по організації харчування у навчальних закладах тривали і вночі. Поліція вилучала договори, укладені з підприємством з Одеси «Продюг». Саме вони постачали кисломолочну продукцію. Але в 2018 році, стверджує представник КП, юрист Микола Гусєв. Відповідно до умов договору, в свою чергу укладеного між управлінням освіти в навчальних закладах та підприємством з організації харчування, за якість цієї продукції за контроль відповідає безпосереднє підприємство. Це так. У той же час, за договорами, які ми укладаємо з постачальниками цієї продукції, відповідальність за якість цієї продукції несуть постачальники. Микола Гусєв говорить, комунальне підприємство здавало масло для дослідження на відповідність стандартам. Нарікань не було. А кілька місяців тому одесити припинили співпрацю з миколаївським підприємством. Договір з «Продюг», згідно якого пов'язаних підприємств ведеться, вже в нас не працює. За умовами нового договору переможцем цього конкурсу стало підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Санет». Ми залишили підприємство без солодковиркового масла. Чому? Бо вони були вилучені слідчим органом. Хоча на сьогоднішній день ця вже продукція не є продукцією ТОВ «Продюг», а вже іншого постачальника. Тобто, хоча в ухвалі слідчого зазначено, що слід вилучити тільки продукцію, яка була постачати за договорами «Продюг» і пов'язаних з ним особами. Ці особи, ці підприємства, які зараз нам поставляють, не є пов'язаними особами. Ми маємо право тільки забезпечувати через «Прозоро». Якщо ми перервемо свої стосунки з новим постачальником, то нам потрібно буде як мінімум місяць для того, щоб провести ці конкурсні торги. Звичайно, в нас такого часу нема. Тобто ми спростовуємо ту інформацію, яка до цього була надана. До речі, розбереться, сподіваюся, ще раз досудове розслідування. Але в нас нема таких зараз явних, скажімо, доказів недоброякісної продукції. Голова тендерного комітету КП по організації харчування у навчальних закладах Оксана Сольська говорить, що всі тендерні процедури стосовно співпраці з постачальником «Продюг» тривали через «Прозоро». Їм виставляли жорсткі вимоги. У нас був проект договору, в якому оговорені всі моменти стосовно якості продукції. І одним із основних додатків був додаток, який говорив про якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі. Тобто тут ми говоримо, що вершкове масло має відповідати ДСТУ. Ми вимагали надати всі документи, які підтверджують якість продукції від всіх учасників торгів. З 22 лютого комісія працюватиме у навчальних закладах Миколаєва, де перевірятиме якість продуктів, які вживають діти. Нагадаємо, вчора Національна поліція провела 120 обшуків у загальноосвітніх школах та дитячих садочках міста, а також на підприємстві по організації харчування у навчальних закладах. Це відбувалось через постачання до шкіл неякісних продуктів, зокрема масла вміст молока, в якому складав близько 1%. Під підозру одеське підприємство-постачальник «Продюг».